Україна хоче продавати літаки до Індії. Київ подав заявку на участь у тендері, який оголосили в Дейлі. Якщо сторони укладуть контракт, то на базі нашого Ан-168 створять повітряні судна для берегової охорони, а також морського патруля. Окрім того, Індію цікавить і пасажирський Ан-148. Можливої суми договору українці не називають, але кажуть, це буде багатомільйонний проект. Індусів інтересують закупка сертификации нашего самолета 148 в Индию, создание на базе Антонов 148 транспортного самолета с боковой дверью. Вот. И мы думаем, что здесь более такая перспектива, которая бы нас, украинскую сторону, интересовала, это продвижение сотрудничества в области гражданских самолетов.